Твій теперішній день пролетить як стріла. Серце буде скучати за ним дуже сильно. І поскладені в стоси невідкладні діла невагомими стануть, як бульбашка мильна. Обнагліти, насмілитись і віднайти дивовижний відтінок дитячої мрії. Запитати у себе, чого хочеш ти? І чому несміливість заплутала вії? Що кортіло, боліло, до болю пекло? Може, просто ліпити коників з глини? Аби пальці відчули заряд і тепло від абсурдного щастя одної хвилини. Що млоїть? Власне серце відволікає від логічного мозку. Страх візьми за шкибарки. Кожна мрія – це воля, це доля, це рай. Починай, бо хто знає, що буде завтра.